3 грудня у світі відзначають Міжнародний день людей з інвалідністю. Смілянський центр соціальних служб щороку до цієї дати влаштовує різні заходи, щоб підтримати, проявити свою небайдужість та турботу до людей з особливими потребами та їх близьких. Зважаючи на умови карантину цього разу, вони вирішили влаштувати щось особливе для особливих мам. Завдяки партнерам проєкту та працівникам центру, майже тиждень мами, що виховують діток з інвалідністю, змогли присвятити собі. Взагалі ідея проєкту в нас виникла, так як є карантинні заходи, карантинні обмеження зараз на даний час. І ми зрозуміли, що дітей ми точно не зможемо зібрати на якийсь цікавий захід. Ми вирішили, придумали таку соціальну акцію «Особливий день для особливої мами». Суть в тому, що ми спробували витягнути мам з їхнього звичного кола спілкування. Тобто зазвичай мами з дітками сидять вдома, а і там мало відвідують заходи, да, якісь. Тому ми придумали, щоб це була така тривала акція. Щоб втілити такий масштабний задум, центру соцслужб потрібні були помічники. На їх пропозицію про співпрацю відгукнулося чимало підприємців та спеціалістів, що працюють у сфері краси та жіночої гармонії. Зустрівши Інгу Вікторівну, вона розказала про даний проект «Особливий день для особливої мами». І ми зовсім не вагалися, поговоривши зі своєю командою, ми відразу прийняли рішення взяти участь. Ми виділили 2 дні. Для таких мам і зробили послуги на вибір. Тобто це був манікюр, педикюр, бровки і шугаринг. Тобто вже мами самі обирали, яку послугу вони саме хочуть. По словам мам, всі залишились задоволеними. Я гадаю, що ми змогли зробити ці дні для них особливими. Похід у салон краси не кожній жінці, що опікується дитиною з інвалідністю, є звичним ритуалом. У когось банально не вистачає часу на себе, а комусь це недоступно у фінансовому плані. Тож завдяки дбайливим ручкам професійних майстрів манікюру та інших косметичних процедур мами змогли відчути себе красивими жінками. Коли в сім'ї народжується дитина з інвалідністю, життя сім'ї взагалі змінюється, на 100% змінюється. Мама звичайної дитини стає залежною від своєї дитини, від обставин, а нас обставини заганяють, життєві обставини заганяють в глухий такий кут. Коли ти лишаєшся сам на сам зі своєю сім'єю, зі своєю проблемою, і ти живеш, розумієте, ти живеш день в день, місяць в місяць. Дитина не йде в садочок, дитина не йде в школу. І не лише до 3 років. І не лише до 3 років, і не лише до 18 років. Це твоя дитина на все життя. І ти змінюєш своє життя назавжди. І тому такі виходки, такі вилазки, такі програми жіночі радості потрібні, дуже потрібні. Треба мам трошечки відривати від того побуту, від того життя, яке вони проводять день-день. Це догляд, це дуже важка робота, цей догляд за нашими дітьми. І коли ти кудись виходиш, трошки сяєш. Трошки згадуєш, що ти жінка, а не тільки мама. І ти набираєшся такої мотивації, такої енергії позитивної набираєшся. Під час процедур мами не лише отримували задоволення від проєкту, а й могли поспілкуватися у невимушеній атмосфері. Цікаві теми, ввічливі майстри, жінки навіть не помітили, як пролетів час. Вам подобається? Да. Мені дуже сподобалося. Дякую, дівчатка. Партнерами соціального проєкту «Особливий день для особливої мами» також захотіли стати дівчата, чи своїм покликанням мають зцілення душі та тіла. Анастасія Коваль запропонувала жінкам поринути у красу східного танцю. Без певної підготовки учасницям проєкту не все давалося одразу. Та головне – позитивний настрій і підтримка тренера. Як результат, жінки змогли продемонструвати частину східного танцю у своєму виконанні. Процес додав енергії та приємних моментів усім. Взагалі, я дуже довгий час вже не займаюся східними танцями, взагалі танцями, але я дуже рада, що в мене випала така можливість прийняти участь в цьому проєкті і допомогти мамам розслабитись, відчути себе жінкою, перш за все, і відкрити собі ще більше жіночності. Саме не просто жінкам, а тим жінкам, які кожен день себе присвячують дітям, які кожен день які все своє життя ставили на кон для своїх дітей. Також на базі танцювальної студії «Манкіс», що гостинно відкрила двері для учасників проєкту, свої релакс-медитації з техніками «Тета Хілін» запропонувала і Євгенія Тихомирова. Мене запросили, і це дуже круто, тому що
Моя ціль – допомагати людям. Я цілитель, і для мене це дуже цінно, коли я допомагаю, розповідаю, проводжу людей до їхньої суті, розкриваю їхню унікальність, надихаю їх, вірую в себе, щоб вони відчували радість до життя. Тому що з роками, коли ми народжуємось, потім виростаємо, ми закриваємось, перестаємо реально отримувати задоволення від нашого життя. Радіти тому, що там сонечко світить на вулиці, пташечки співають. Тобто ми себе обестінюємо. Обестінюємо свої таланти. І потім виростаємо і дуже часто займаємось не тим, що любимо. І страждаємо від цього. Євгенія Тихомирова показала жінкам, як пізнавати себе, шукати натхнення та активувати внутрішні сили. Разом з цілителем вони провели релакс-медитацію, щоб вдома усі могли проводити такі практики. У такому режимі самовдосконалення та самопізнання мами особливих діток провели майже тиждень. Фіналом такого проєкту стали фотосесії. Таке своєрідне свято для цих жінок тут створювали фотографи та майстри б'ють-індустрії. Вони теж, як волонтери, відгукнулися на запрошення Центру соцслужб зробити подарунок для особливих мам. Дуже поважаю такі проєкти, тому що вважаю, що нам потрібно у суспільстві дуже змінити думку про те, що відійти від комерції, більше проєктів робити для людей. Мені здається, що робити такі соціальні проєкти – це воно на кшталт подарунку просто для людей. Добрі емоції, добрі позитивні емоції. Людина потім йде додому, вона просто окрилена і вона має, знаєте, сили для того, щоб наступний день був кращий. Вона цю енергію, цей запал, вона просто понесе далі і цим. І мені приємно те, що я брала участь в тому, що покращити людині настрій або просто день її життя. Ну, мені дуже приємно і загалом дуже часто не дивишся на те, що це буде не оплачено або оплачено, тому що хочеться просто робити щось добре і просто дарувати щось людям, що можеш. Фотосесія була б неповноцінною без нових образів. Саме над цим чаклували перукарі та візажисти. Кожній жінці вони підкреслили природну красу та поділилися секретами, як це можна зробити самостійно. Дуже дякую вам за те, що тут присутня. У мене є змога познайомитися з новими обличчями. Деяких мам знаємо, з деякими, можливо, будемо надалі співпрацювати в даній б'юті-сфері. А що особисто ви, які емоції? Я трошечки хвилююся, бо я не часто буваю в подібних акціях. Відчуття приємні взагалі? Взагалі, дарить красу, мати змогу отримувати якісь додаткові практичні заняття і спілкуватися з людьми, а тим паче з мамами, з якими їм би хотілося більше спілкування, враховуючи ті життєві обставини, які в них склалися. В принципі, так. Спілкування це моє. Атмосфера на фотосесії була невимушеною та піднесеною. Доки одним робили красу, інші мами могли поспілкуватися та поділитися своїми враженнями і думками з коліжанками. Такі моменти, на жаль, у них бувають нечасто, тож особливо цінні для цих жінок. Чесно, я дуже рада, що у нас так відбувається, що про мам наших таких не забувають. Ми дуже багато приділяємо часу нашим дітям, розвитку їхньому, догляду за ними. На себе, чесно, дуже не вистачає часу. І коли допомагають приділити час саме так собі, нехай весь світ почекає, чесно. Але це настільки приємно. Я дуже вдячна організаторам. Тиждень, присвячений собі, всі учасниці проєкту запевняють, не пройшов даремно. Він був насиченим та сповненим приємними подіями. Мені взагалі класно, тому що я побувала скрізь. Я і танцювала, і робила процедури в салоні, і зараз мені красу роблять. Можна сказати, що так тиждень для себе, тому що я намагалася по максимуму залучити всіх, щоб я скрізь попала, бабушки, папи і всі, щоб я змогла себе відчути вільною, я не знаю, жінкою і саме провести час саме для себе, не для когось, а для себе. Як вдалося, все сподобалося? Все сподобалося, так. Все сподобалося, нема такого, що може б я не пішла, чи що, я пішла, я ще піду. Так що дуже класно. Такі якісь крила розправляєш і хочеться далі якось
звертати увагу на себе і приділяти час собі, і хочеться, і ти така вся окрильонна, і собі вроді, і всім коло тебе теж класно стає. Працівники Центру соцслужб надзвичайно задоволені, що вдалося створити такі особливі дні для особливих мам. Адже вони, як ніхто, знають, якими щоденними клопотами сповнене життя цих жінок. Родинами, в яких виховуються діти з інвалідністю, соцпрацівники опікуються не лише до визначених дат, а постійно впродовж року. Якщо це не карантинний рік, то в нас обично навесні це екскурсія на фестиваль, це надання соціальних послуг в плані консультування, соціальної адаптації, це та, що постійна рутинна робота, да? Це надання певних психологічних послуг, якщо це потребується. До Святого Миколая ми зазвичай з благодійниками робимо, та до Нового року видаємо, даруємо муніципальні подарунки. Також літом ми виїжджаємо на кашу. І ще в нас діє клуб вже для більш дорослих, там 18+, це клуб спілкування «Нові друзі», де ми там з ними робимо і відкриті кінотеатри, також виходимо на природу, тобто це такий процес. Звичайно, скільки родин у вас перебуває під вашою? Взагалом у нас по списку 252 дитини, які мають статус дитина інвалід. І що повністю лежачі, ми їх намагаємось на День Святого Миколая або до Нового року об'їхати всіх, це вони нас окремим списком, які не можуть за станом здоров'я відвідувати заходи. Я там передіваюся Діда Мороза, і ми проїжджаємо їх, даруємо їм подарунки від благодійників. А загалом в середньому десь від 120 до 200 родин беруть участь у заходи протягом року. Таку турботу від працівників центру категорійні родини відчувають та цінують. Це, зізнаються жінки, для них є великою підтримкою. Я теж активний учасник всіх заходів, стараюся по максимуму, якщо є можливість, відвідувати заходи. Дуже подобається, дуже рада, що у нас центр соцслужб дуже активний, дуже допомагає мамам, діткам. Часто тренінги проводять, я була там відповідальне батьківство, раніше була на тренінгах. Зараз ці міроприємства дуже, дуже рада. Взагалі сьогодні які почуття, коли от вам навели красу, зараз буде фотосесія. Зірка. Фотосесія в атмосфері зимової казки дала змогу мамам відчути себе чарівними фотомоделями. Тепер на згадку їм від такого змістовного проєкту залишаться отримана внутрішня енергія та професійні світлини.